еврейскому народу, войдите в покой. Давайте війдемо в покой. И я вітаю вас миром, тобі шалом. Шалом. Аллилуйя. Кожну цей шалом. Шалом. Якщо шалом. Є, я думаю, в кінці служіння він буде повний цей шалом. Амінь. Аллилуйя. Блажен народ, у якого Господь є Бог. Псалом 56:8 вірш каже: «Готово серце моє, готово, готово серце співати і прославляти Господа». І сьогодні і ми скажемо: «Господи, готові наші серця співати сьогодні для Тебе, за всі милості, за всі Твої щедроти, Боже. Дякую, тому що милість Твоя, вона обновлюється кожний ранок. Алілуя Тобі, Господи, слава Тобі, честь і хвала в роді і роді. Амінь». Ты нашел меня и избавил меня.